Вітаю вас, шановні глядачі. Палац Потоцьких у Львові. Ми вирішили його відвідати. Дуже красива споруда, цікава архітектура. Знаю, що будівля відреставрована. Палацу повезло. Після революції його віддали Академії наук, мабуть, тому він і зберігся. Потім деякий час тут був палац урочистих подій. Я вважаю, що гарне місце для цього, але, мабуть, дуже завелике. Але, на жаль, не все складалося в нашій подорожі так, як хотілося. І у випадку з палацем теж. Зараз військовий стан, тому експозиція зараз там відсутня. Ну, все одно, зайшли всередину, подивилися. Ось поруч знаходиться палац мистецтв, ну це новобудова. Як на мене, вписується сюди в архітектуру. О, там на задвірках була збудована якась шахта для підземного трамваю, що дуже портить вигляд. Але там ще й музей львівських замків в мініатюрі. Ну, давайте так потрошку, я так показав фасад, центральний вхід, ну і трошки всередині. Ну, на жаль, тут під час військового стану не дуже дозволяють фотографувати. Ну, експозиція тут прибрана, відсутня. Я бачу, що все дуже гарно відреставровано. Ну, можна ось так зробити собі висновки, як гарно тут всередині. Я подивився, що палац був побудований в 1822 році. І багато чого пережив за свою історію. У 1919 році на нього навіть впав легкомоторний літак. Я вирішив обійти споруду, подивитися. Раніше тут був великий парк. І побачив, що там ще є невеликий парк в мініатюрі. Оце ліворуч ця сучасна будівля. Побудована десь 1980 рік. Але зараз там музей сучасного мистецтва. Вирішив підійти до цих мініатюр. І побачив, що багато замків ми не бачили, не відвідували. Тобто роботи не початий край. Ну, як на мене, то трошки треба тут обновити. Ну, можливо, ще не сезон. Макети замків. Ну, звісно, є підписи до кожного. Я бачив, що з усіх цих замків ми відвідали тільки Олеський замок. Казав, що є замки і трохи описана їх історія. Така цікава пташка сиділа, показувала нам, на що дивитися. Наш екскурсовод запрошує. Тепер йдіть сюди, подивіться на цю будівлю.
Ну, будучи відвертим, від цього музею я чекав трохи більшого, коли побачив вивіску. Ну, але все одно. Звісно, що деякі замки існують, деякі вже зруйновані, деякі в закинутому стані, а це тильна сторона палацу. У свій час тут був зроблений під'їзд для карет, для екіпажів, сюди приїздили на прийоми. І тут колись був великий парк, але почалася забудова міста і ця площа зменшилась до ось такої. Дивлюсь, що тут ще так в гарному стані будинки. І трошки ще спробую показати декор, який тут. Тоді, коли я підійшов, було сонце, забивало об'єктив, а зараз трошки сховалося за хмарки, і тому можна більш детальніше розгледіти усе. Палац знаходиться на вулиці Коперника, недалеко від центру. Я вважаю, що варто його відвідати, хоча б цю територію, та подивитися його зовні. Так що напишіть в коментарях, сподобалось вам чи ні. Підписуйтесь на наш канал та мандруйте разом з нами.